Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 листопада 2014 року, п'ятниця. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує наступних святих. Преподобну Матрону. Свята Матрона народилася 422 року в Малій Азії. Вона вже з раннього дитинства бажала посвятити себе Богові, але опісля підкорилася волі батьків і вийшла заміж. Подружжя мало одну дочку – Теодотію, яку Матрона, переїхавши до Царгорода, віддала на виховання побожній дівиці Сусанні, а сама пішла в монастир. Пізніше вона повернулася до Сусанни і була в неї аж до смерті своєї доньки. Невдовзі після того Матрона поселилася у покинутій поганській святині, де вела життя повне християнських чеснот. Після смерті чоловіка вона повернулася до Царгорода, де стала ігуменею у новозбудованому монастирі. Бог наділив Матрону чудотворною силою і даром зцілення хворих молитвою. Закінчила своє праведне життя 522 року в глибокій старості. Інша преподобна сьогоднішнього дня – це преподобна Теоктиста, що з Лезви. Преподобна Теоктиста народилася на острові Лезві або Лезбос у місті Міфімне, Мала Азія. У ранньому дитинстві вона осиротіла, і родичі віддали її на виховання в монастир. У 846 році, коли їй було вже 18 років, вона за благословенням ігумені пішла на свято Воскресіння Христового до сусіднього села відвідати рідну сестру. Вночі на селище напали араби, захопили в полон усіх жителів, посадили на корабель і вранці вийшли в море. Розбійники висадили полонених на пустинному острові Парос, щоб, розглянувши їх, призначити за кожного ціну і відвести на невільничий ринок. Господь допоміг юній дівчині втекти, і араби не наздогнали її. Преподобна Теоктиста прожила на острові 35 років. Її житлом був стародавній храм Пресвятої Богородиці, їжею – насіння соняшника. Весь час вона проводила у молитві, уснула 881 року. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангелія від Євангелиста Луки з 10 глави, з 1 по 15 стишок, в яких є такі слова. Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не увійшли б ви? Скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрий із син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому. А коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не увійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто і вас не приймуть, то вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вецсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся? Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Такими словами підсумував Христос долю міст, але й особисту долю кожної людини судного дня за неприйняття новини про Боже Царство. Ще донедавна багато європейських країн могли сподіватися того, щоб не почути такого пророцтва у свій бік. Але за короткий час все різко змінюється, і на сьогоднішній день ми стаємо свідками того, як нищиться наука, передана апостолами.
особливо що стосується правди, проголошеної Богом про святу тайну подружжя, де Господь чітко промовляє, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, що є істиною про нерозривність подружжя. Натомість на місце нерозривності поширюються стосунки, які називають свобідною любов'ю без відповідальності. Інший бік медалі нищення євангельської правди щодо подружжя, який ми спостерігаємо останнім часом, це відновлення часу Содоми та Гомори, які були знищені саме за те, що одностатеві шлюби вважали за нормальне явище. Тому подібним сучасникам, не лише тим, які живуть в одностатевому зв'язку, але й тим, хто це одобрює та з цим погоджується, судного дня буде важче, бо вже мали приклад і були попереджені. Пам'ятай, що змінити свою думку і слідувати тому, що виправляє твою помилку, більш відповідає свободі, ніж наполегливість у своїй помилці. Марк Аврелій. Благодать вам і мир хай збільшується через пізнання Бога і Ісуса Христа, нашого Господа.